У Рівненській центральній районній лікарні, що знаходиться у Клевані, відмовилися приймати 85-річну бабусю з підозрою на інфаркт міокарда. Зі слів бригади швидкої медичної допомоги, причину назвали «підозра на коронавірус». Так як ми були одягнуті в спецодежі, тому що температура була висока, то я викликала лікаря приймального відділення на вулицю, щоб не заходити туди. Лікар приймального відділення вийшла. Я кажу, що нам робити з цією хворою? Тобто, чи вести до вас на приймальне, чи госпіталізувати в інфекційне відділення? Але тут така ситуація, що, напевно, краще сюди. Вона сказала, що хочете, куди хочете, туди і везіть цю хвору. Дискусія, куди доправити хвору пацієнтку, тривала близько 2 годин. Зазначають лікарка швидкої та онука пацієнтки. І за цей час стан бабусі стрімко погіршувався. Вона була без тями. В неї просто спочатку в нас була просто лежала, глибоке дихання, бо їй вкололи якісь такі сильні антибіотики, чи навіть я не знаю, як воно. Сильні медикаменти, просто щоб зняти оцей важкий стан, щоб вона дихати могла. Але вже коли почала йти піна з рота, коли вона почала хрипіти, коли я вже знаю, що це такі признаки, коли, кажуть, перед смертю. Як я там прошу, ця лікарка молодша, яка, я так розумію, що це кардіолог була, вона починає там їй вже щось якісь надавати, щось там щупати пульс і так далі. І щось там маніпуляція. Я ж в цей час там бігала, сварилася, викликала міліцію. Оця ситуація. Потім нас вже направили в інфекційне відділення. Інфекційне відділення, правда, чата зразу прийшли. Згодом пацієнтку доправили до інфекційного відділення, після якого вона була переведена до реанімації. Підозра на інфаркт міокарда не підтвердилася. І нині вона вже почувається краще. А от лікарка приймального відділення стверджує, що пацієнтка чекала не 2 години, а 17 хвилин під приймальним відділенням у швидкій. І не приймала хвору не тому, що злякалася коронавірусу. Ні, абсолютно. Доктор має розібратися, з чим вона везе хвору, надати першу допомогу, вміти передати по вайберу в обласну лікарню, в інтервенційний центр, куди ці хворі госпіталізовуються, якщо там є цей діагноз. А якщо його немає, то значить його немає, цього діагноза, а не гострим коронарним синдромом ложити в інфекційне відділення. Експрес-тест на коронавірус, який зробили через високу температуру, показав негативний результат. Сталася ситуація, серцева недостатність, були хрипи в легенях, вони знялися сечогінними. Оце така ситуація на даний час. Сама ж пацієнтка не пам'ятає, ні як опинилася у лікарні, ні того, як чекала, поки їй нададуть допомогу. Я не знаю, як я опинилася. Я не знаю, хто мене привіз, як мені було, добре чи погано. В мене був кашель такий, як крепкий, розумієте? І я вже вдома щось то пила, і чай, і пила якесь зілля, але він не успокоювався. І в мене його такого не було ніколи. І то я лягла в ліжко, а то не там, то Іра, видно, подзвонила. Тим часом у Рівненській центральній районній лікарні мають провести службове розслідування. Відповідно до ситуації, яка склалася 24 квітня з хворою пацієнткою. Ольга Мосійчук у ритмі подій.